вам выпала честь, доля покласть стельки ворога, чтобы он не утратил свои наступальные дружливости. И я думаю, что все ж таки мы ворогу тут будем по зубам так, що він надовго це запам'ятає. Всім вам дякую. Ну і бажаю тільки перемог і тільки, щоб ви залишались живими і здоровими. Слава Україні!